багато інвесторів не поспішає робити інвестиції в країну, яка протистоїть такому агресору, як Російська Федерація. Але я переконаний, що з одного боку ми і маємо достатньо власного ресурсу для того, щоб розвивати оборонпром. З іншого боку, привабливість української зброї, українського виробництва зброї і ті експортні позиції, які ми починаємо відвоювати знову, приваблять інвесторів, закордонних інвесторів, які будуть вкладати мільярдні ресурси в український оборонпром.